Дивно завірусилась тема Фаріон. Я не думаю, що це випадково, і думається мені, що це певним чином контрольовано. Хтось вирішив, що потрібно увагу українців переключити на цю, як на мене, не зовсім і не до кінця. Ну, далі ви зрозуміли жінку. Ви знаєте, я вважаю це правильно. Від того, що українці будуть все знати, а вони знати не можуть все, вони все одно нічого не зможуть змінити, бо є об'єктивні процеси. Правди до кінця вам ніхто не скаже. А сукупність фрагментованих уявлень, чи то статті десь в Україні, чи то десь Вашингтон-Пост, знаючи ці фрагменти, ви все одно не складете цілісної картини. Тому краще виливайте свої емоції, ну, ось на такі ситуації. Інколи це вас психологічно розвантажує і дозволяє вам не зійти з глузду в світі того, що відбувається. Але обов'язково слідкуйте за каналом Telegram Shop, це профіль, в YouTube підписуйтесь, тому що ми мусимо жити в реальному світі. Ілюзія завжди приводить до дуже плачевних результатів. Намалювати собі можна будь-які рожеві паруса.